Мої вітання на годиннику 17-та. Саме час для новин на Суспільному Одеси, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми, та я, ведуча Ольга Міщук. Мешканці будинку за адресою Глушко 17/3 наразі перекривають дорогу поблизу нього. 7 секунд. Роблять це через ситуацію, яка сталася раніше. Так, за наказом забудовника приватного підприємства «Мода» вирубали дерева навкруги будівельного майданчику. За словами місцевих мешканців, які стали свідками цього, ліквідували десятки рослин. В ситуації розбирався Сергій Козичинський. Це кадри вирубки дерев на будмайданчику колишнього дитсадка. Відео відзняв один з очевидців. Спилили повністю вдоль цього забору і до ворот ось там. Наталія Датій мешкає навпроти будмайданчика. Розповіла, що побачила з вікна, як розпочалася вирубка дерев. Ми сюди примчались, всіх, кого могли, звали групу підтримки, щоб зупинити цей безпреділ, тому що дерева пилили не сухі, а живі. Це кадри спилених дерев, відзняті нашою знімальною групою. На них можна побачити, який їхній стан. Это все незаконно. Насколько это ущерб этому дереву 30 лет. Пусть они посадят, когда оно вырастет. Я просто плакала от этого всего. Після того, як на місці подій почали збиратися люди, невідомі призупинили вирубку дерев. На питання, чи є у них дозвільні документи, відповіли наступне. Все, що потрібно, це абсолютно. Територія, на якій сталася вирубка дерев, знаходиться за адресою Глушко 17/1. Два роки тому управління архітектури та містобудування Одеської міськради передало її під забудову приватному підприємству «Мода». Його власник планував звести на цьому місці багатоповерхівку. Місцеві виступили проти. Должна пройти проверка строительной разрешительной документации, а ее замораживают и не проводят. И плюс идет судебная тяжба по расторжению договора аренды, что должно, собственно говоря, и приостановить все действия на данной территории для принятия решения в ту или иную пользу. Люди заявили, якщо ситуація не зміниться, вони будуть перекривати дороги. Сергій Козачинський, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. Наразі наші кореспонденти намагаються зв'язатися із представниками компанії-забудовника, департаменту екології та управління архітектури та містобудування Одеської міськради щодо ситуації. Старші адміністраторці готелю «Токіо Стар» повідомили про підозру у порушенні правил пожежної безпеки, що призвело до загибелі людей. Про це нам повідомила прес-секретарка обласної прокуратури Інна Верба. За її словами, жінка працювала у готелі з 2009 року. Як фактичний керівник, підпорядковувалася власникам приміщення, отримувала від них вказівки, звітувала про роботу готелю та передавала кошти. Прокуратура найближчим часом звертатиметься до суду про обрання запобіжного заходу цій жінці. Ще з 2009 року, тобто вже 10 років вона працювала на цій посаді, займалася різним функціоналом, була безпосереднім керівником вказаного готелю, вирішувала всі ті питання, які виникали щоденно, організаційні моменти вирішувала, спілкувалася зі співвласниками і, відповідно, відповідала за пожежну безпеку у готелі. В цьому готелі неодноразово знаходили порушення ДСНСники, Державна служба надзвичайних ситуацій, про що складались акти. Також Інна Вірба повідомила, що наразі розголошувати особу жінки не можна в інтересах слідства. Після того, як це можна буде зробити, наші кореспонденти спробують знайти контакти жінки або її адвоката, аби дізнатися їхню позицію. Зазначимо, раніше прокуратура Одещини вручила підозру двом співвласникам приміщень готелю «Токіо Стар». Обом щодо порушення правил пожежної безпеки, що призвело до загибелі людей. Одним з них став Сергій Дурич, який, за словами Інни Верби, знаходиться за кордоном, що може розцінюватися як перераховування від слідства. Інший – Вадим Чорний, який за рішенням суду зараз перебуває у СІЗО до 17 жовтня. Нагадаємо, 17 серпня вночі близько 1:30 в готелі «Токіо Стар», що на водопровідній 1А, сталася пожежа. Горіло 10 номерів на площі 200 квадратних метрів.
Внаслідок пожежі загинуло 9 людей. 10 отримали травми та були доставлені до медичних закладів. Дорога в Одеський порт матиме статус «магістраль спеціального призначення». Це стало відомо під час засідання робочої групи в Одеській міській раді. Інформацію оприлюднив заступник мера Одеси Петро Рябакунь. За його словами, найближчим часом підготують проєкт рішення про надання згоди адміністрації морських портів України щодо відведення земельної ділянки під будівництво дороги. Після цього питання проєкту виносить на сесію Одеської міської ради. Дорог в будь-якому випадку буде дві. Все-таки монополия в нашей стране запрещена. Одну будет строить Евротерминал, и вторую строить будет администрация морских портов. Скорее всего, эти две дороги будут платные, так как это две будут ведомственные дороги. И уже, будем говорить так, монополия будет разрушена. Два монополиста, построив дороги, смогут предоставить компаниям, транспортным перевозчикам возможность выбирать, как заезжать. И будут, так сказать, борьба за услуги, борьба за качество оказания услуг. Будем считать, что это повлияет каким-то образом на развитие порта. Наразі ми намагаємося отримати коментар від представників адміністрації морських портів України щодо дороги в Одеський порт. Десять котів, які знаходяться в притулку зооволонтерки Оксани Мілованової, візьмуть участь в благодійному фестивалі для тварин Home Fest. Захід відбудеться 28 та 29 вересня в Одесі. Планується, що в перший день у фестивалі візьмуть участь більше 150 котів з різних волонтерських притулків міста. Она очень ласковая, очень социальная, как большинство котиков из колонии. Очень красиво сказал психолог колонии, он сказал, что котики, которые жили в колонии, это были пушистые лекари. Потому что они жили в камерах с заключенными, помогали переносить им одиночество. Поэтому они очень ласковые, вот такие социальные, и Мура в том числе. Поэтому хочу дать ей шанс обрести дом, и поэтому она поедет на фестиваль. Это девчонки, которых подбросили в парк Горького, еще маленькими, их было пятеро котят. Вот. Остались вот эти вот две сестрицы с неуемной энергией. Они такие очень ласковые и веселые девчата. Очень любят друг друга, спят вместе, в обнимку, вместе шкодничают, бегают. Наші кореспонденти поспілкувалися із зооволонтеркою та познайомилися із котами, які братимуть участь у фестивалі. Наразі сюжет готується до ефіру. Дивіться його в наступних випусках новин. В Одесі стартував чемпіонат України з вітрильного спорту. Церемонія відкриття відбулася сьогодні вранці на території Чорноморського яхт-клубу. Змагання проводяться в рамках святкування Дня фізичної культури і спорту України. У чемпіонаті України з вітрильного спорту візьмуть участь понад 150 яхтсменів. Це юнаки та дівчата в класах яхт «Оптиміст», «Кадет», «Лазер 4-7», вітрильна дошка «Техно-293» та «Лазер Радикал». Це змагання є підсумковими змаганнями цього сезону. Це старт, на якому головні тренера та тренера можуть оцінити всю роботу, яку вони робили цілий рік. 167 учасників і в класі «Оптиміст» 97 юних спортсменів. Це максимальна кількість за останні 10 років. Кожного дня ми плануємо три перегони, але за погодними умовами, за вітровими умовами головний суддя буде приймати рішення, скільки буде перегонів. Обично к этому чемпіонату йде годовий цикл. Закінчився чемпіонат, робляться виводи, коректуються. Кто-то из детей уходит в другие классы. Вся подготовка ведется родителями, выезжают за границу, имеют календарь соревнований. Плюс домашние у нас практически раз в неделю проводятся соревнования. Сегодня очень даже хорошо дует, довольно-таки хорошие волны, и можно отрабатывать волну.
И сегодня я считаю, что мы получим очень много адреналина. Парусный спорт – это спорт, который развивает мышцы, интеллект. Мой папа этим занимался, мой крестный папа этим занимался. Я решил тоже это попробовать. И вот я уже занимаюсь как второй год парусным спортом. Мне это очень нравится. Зазначимо, що підбиття підсумків та нагородження переможців відбудеться на закритті чемпіонату 15 вересня. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 19:00. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram, на YouTube та стежте за нами за допомогою нашого сайту. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!